Електроседан Xiaomi SU7 – головна новинка китайського автопрому, якщо не всього 2024 року, то, як мінімум, першого кварталу. В китайській пресі в останні місяці його обговорювали особливо багато і готувалися до прем'єри, і вона нарешті відбулася. Перший електрокар від китайського гіганта технологій, який поєднує високу швидкість 265 км на годину, великий запас ходу 830 км, інноваційні технології та стильний дизайн. Наразі електромобіль доступний лише у Китаї. Офіційна вартість за базовий SU7 становить 215 900 юанів або 29 900 доларів. В основі Xiaomi SU7 лежить модульна платформа Modena, технічна презентація якої відбулася наприкінці минулого року. Батареї для Xiaomi SU7 поставлятимуть BYD та CATL. Збиратиме електроседан новий високотехнологічний завод BAIC у Пекіні. При виробництві кузова використовується великовузлове лиття під тиском, завдяки чому досягається висока жорсткість накручення – 51 000 ньютон-метр на град. У платформи своєї розробки Modena гнучка електрична архітектура – 400 або 800 вольтова, залежно від версії моделі. Для цієї платформи Xiaomi розробила власну лінійку високоінтегрованих силових модулів Hyper Engine, в яких поєднано електромотор, редуктор, інвертор та блок керування. Ці двигуни названі на честь двигунів внутрішнього згорання V6, V6S і V8S, в кінці буква S означає 800-вольтову архітектуру. Наразі Xiaomi SU7 пропонується у трьох версіях. Базовий SU7 має один електромотор на задній осі, потужністю 299 кінських сил і 400 ньютон-метра крутного та 400-вольтову батарею ємністю 73,6 кВт-годин, повного заряду якої вистачає на 700 км по циклу CLTC. До 100 км базовий електроседан розганяється за 5,28 секунд, максимальна швидкість – 210 км на годину. Ціна за таку версію становить 215 900 юанів або в перекладі 29 900 доларів. Середній Xiaomi SU7 Pro за 245 900 юанів або 34 000 доларів, теж одномоторний, потужністю 299 кінських сил і 400 ньютон-метра. Але тут вже 800-вольтова батарея ємністю 94,3 кВт-годин, запас ходу на одній зарядці – 830 км. Першу сотню він набирає за 5,7 секунд, а максимальна швидкість – 220 км на годину. Топовий Xiaomi SU7 Max за 299 900 юанів або 41 500 доларів. Двомоторний і повнопривідний. Передній електромотор видає 299 кінських сил і 338 ньютон-метрів, задній – 374 кінські сили і 500 ньютон-метрів, а максимальна сукупна віддача становить 673 кінські сили та 838 ньютон-метрів крутного. До 100 км двомоторний седан розганяється за 2,78 секунди, максимальна швидкість – 265 км на годину. Місткість 800-вольтової батареї – 101 кВт-година, а запас ходу на одній зарядці становить 800 км, як заявляє виробник. Вражає електромобіль Xiaomi і зарядними здібностями. За 5 хвилин зарядки він здатний заправитися на 220 км ходу, а за 15 хвилин – на 510 км. Седан вийде у більшій кількості забарвлень, ніж очікувалося спочатку. Є чорний, білий, червоний, синій колір, а загалом під час презентації показали 9 кольорів. Також у покупців буде можливість обрати колір салону. Є як класичний чорний, так і незвичайний помаранчевий та фіолетовий. Головним сюрпризом у салоні стала наявність безлічі кнопок. Це дивує, оскільки Xiaomi є технологічною компанією і могла скоротити кількість кнопок до мінімуму. Основою концепції інтер'єру став чудовий, інтуїтивно зрозумілий дизайн. Всі важливі елементи знаходяться поблизу водія та пасажира на передньому сидінні.
У салоні є центральний великий тачскрин на 16,1 дюйма, який має роздільну здатність 3К. Екран приладів має діагональ всього 7,1 дюйм, але на лобовому склі є розкішний кольоровий 56-дюймовий проекційний екран доповненої реальності. Задні пасажири мають планшети Xiaomi. Все працює на чіпсеті Qualcomm Snapdragon 8295 та операційній системі HyperOS. Модель SU7 легко інтегрується з існуючою лінійкою телефонів, планшетів та підключених пристроїв Xiaomi. У салоні Xiaomi SU7 знайшлося місце для холодильника об'ємом 4,6 літрів. Панорамний дах електромобіля має площу 5,35 квадратних метрів. При цьому в спеку салон Xiaomi SU7 краще захищений від сонячного світла. Після 1,5-годинного перебування на 38-градусній спеці температура повітря в салоні виявилася на 12 градусів нижчою, ніж у Tesla Model 3, що знаходилася в тих же умовах. Для седана як опція пропонуються всілякі дрібні аксесуари на кшталт тримачів для смартфона або місце під заднім сидінням для зберігання парасольки. Генеральний директор наголосив, що в салоні багато місця для ніг. Об'єм основного багажника ззаду – 517 літрів. Спереду є додатковий багажник на 105 літрів. Фірмова система автопілота пропонується у двох версіях. Pilot Pro з єдиним процесором NVIDIA Orin та Pilot Max з двома процесорами NVIDIA Orin. Pilot Pro задовольняється більш простими датчиками та відеокамерами для розпізнавання об'єктів та визначення відстані до них. Дорогі версії мають лідар над лобовим склом, 3 радари, 11 камер високої роздільної здатності та 12 ультразвукових радарів. Всі ці органи штучного зору потрібні для роботи численних електронних помічників водія та повного автопілота, який легко може припаркувати авто на паркінгу без водія. Досить гармонійна зовнішність Xiaomi SU7 поєднується з низьким коефіцієнтом аеродинамічного опору – 0,195. Габаритна довжина Xiaomi SU7 – 4997 мм, ширина – 1963, висота – 1455, колісна база – 3000 мм. Споряджена маса седана – 1980 або 2205 кг, залежно від модифікації. У стандартне оснащення Xiaomi SU7 входить регульована адаптивна пневмопідвізка, передня на подвійних поперечних важелях, задня багатоважільна. Потужні дискові гальма постачає Brembo, штатні колеса – 19, 20 або 21-дюймові. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!